Поверненню дітей передувала кропітка робота багатьох служб. Задіяні були і Офіс Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, і Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, і організація Save Ukraine. І саме із засновником і виконавчим директором останньої Миколою Кулебою, уповноваженим президентом України з прав дитини в 2014-2021 роках. Ми будемо говорити далі. Пане Миколо, я вас вітаю. Да, вітаю вас. Розкажіть для початку, будь ласка, от саме про цю історію останню з поверненням 11 дітей з окупованої частини Херсонщини. Що про них відомо, як вони опинилися в руках окупантів, в яких умовах утримувалися? Ну, перш за все, я хочу подякувати дійсно всіх, хто допомагав Save Ukraine в поверненні цих дітей. Це перш за все Херсонська ВЦА, яка нам допомагала готувати документи і розшукувати цих дітей. Ну, також і інші державні органи, і Офіс Уповноваженого, Генеральної прокуратури, і всі, хто нам на всіх етапах допомагали. Ми розуміємо, що держава зараз не може ефективно повертати цих дітей, тому що нема жодних зв'язків з ворогом і не може бути взагалі, але для нас дуже важливо зробити все можливе, щоб повернути. До речі, і громадські організації також доєднались, і СОС дитячі містечки, які також намагаються і повертають цих дітей, співпрацюють з нами. Тому для нас це дуже важливо. І ще одне. Вже не 11 дітей, а щойно перетнула кордон 12-та дитина. Це 8-річний хлопчик з Мелітополя. І всі ці діти були з Запоріжжини, з Херсонщини. І п'ятеро з цих дітей ми повернули з території Російської Федерації, які були депортовані туди. Двоє, до речі, дітей – це ті, які були вивезені ще в минулому році в дитячі табори. І мама їх намагалася повернути. Мама намагалася перетнути кордон з боку окупованого, але окупованої частини території їй не дозволили. А натомість спочатку в фільтраційний табор відправили, а потім в Росію. І вона змушена була весь цей час перебувати в Росії, а діти ходили до школи. Над дітьми просто знущалися, лише за те, що вони українці. Але вони витримали це. Ви знаєте, діти мені розповідали, що от їм спеціально в школі підходили і казали «Слава Росії!». І якщо вони відповідали на це «Слава Україні», то маму зразу викликали до директора школи і попереджували, що якщо діти не припинять це говорити, то в неї будуть серйозні проблеми. Продовжується паспортизація українських дітей. До речі, одна з дітей – це дворічний хлопець, дитина дворічна, яка не бачила маму вже рік. І мама, на жаль, вона не могла навіть бути свідком того, як дитина стала на ноги. Але зараз, завдячуючи тому, що ми допомогли їй, вона змогла повернутися з дитиною назад. І більшість дітей сьогодні перебувають в нашому центрі «Надії та відновлення». Ми маємо її відновити, їх психічне здоров'я реабілітувати, бо надзвичайно діти постраждали. Скажіть, а чи багато дітей потребують, чи всі вони потребують такої психологічної допомоги? Що вони взагалі розповідають? Оці знущання, про які ви згадали, це ж радше правило, чи все-таки виняток? Що діти кажуть? Ну, ви знаєте, більшість дітей говорять про серйозні проблеми, які виникли в зв'язку і з депортаціями, і з проживанням на окупованих територіях. Ну, дивіться, ось серед тих дітей, яких ми повернули, п'ятеро дітей, які мають статус дітей-сиріт. І ось троє дітей-сиріт жили з бабусею. Це діти там 11, 12, 13 років, дівчатка. І от те, що вони пригадують, що під'їжджає машина «Урал», приїжджає БТР, БТР направлює ствол кулемета на будинок, заходять військові і починають перевіряти, допитувати. І в цей час бабуся, коли бачить, що якась машина проїжджає навіть, вона ховає дітей. От в цей час, коли був БТР «Урал», дівчата згадують, що вони повискакували в вікна і побігли, і ховалися в кукурузі весь цей час. І це життя більше, ніж рік.
в окупації і в таких умовах. І після цього, звісно, що такі діти потребують реабілітації, тому що ну, виживати в таких умовах надзвичайно складно, коли ти боїшся вийти на вулицю, а ти сидиш вдома і ти очікуєш, ти прислухаєшся до звуку автівок, і якщо це військова машина, то зразу тебе бабуся або в підвал ховає, або ти тікаєш з дому десь через вікно, щоб просто сховатися від ворога. А хлопець 16-річний розповідає, що його змушували просто отримувати паспорт громадянина Росії, а на даху п'ятиповерхівки стояло російське ППО, яке ну, постійно працювало. І в таких умовах діти проживають сьогодні. Вони просто надзвичайно бояться, вони надзвичайно травмовані. І сьогодні державі треба попіклуватися про те, щоб в Україні з'явилися програми щодо реабілітації таких дітей. Адже ми всі мріємо про звільнення цих територій, і вони будуть звільнені. Але нам треба подбати про тих дітей, які надзвичайно травмовані, для того, щоб повернути їх в український соціум, в українські школи, реабілітувати цих дітей і попіклуватися про їх ментальне здоров'я. І тут можна тільки подякувати Олені Зеленській, яка сьогодні запроваджує програми ментального здоров'я саме для відновлення таких дітей, сімей. Але масштаб проблеми, він неймовірний. Ми говоримо сьогодні про мільйони дітей, які постраждали. А чи є точні цифри, скільки загалом зараз українських дітей утримують росіяни от від початку повномасштабного вторгнення? І, до речі, скільки вдалося повернути? Ну, дивіться, я неодноразово озвучував ці цифри. Сьогодні держава комунікує цифру майже 20 тисяч дітей, які були депортовані, але це те, що державі сьогодні відомо. А насправді майже 1,5 мільйона тих дітей з 2014 року опинилися під владою окупанта або на окупованих територіях, або були депортовані до Російської Федерації. І ми маємо говорити, ну, дехто вже й не діти, дехто вже подорослішав. Багато з них стали військовими і воюють в лавах російської армії з Україною. Але ті, що залишаються дітьми, нам треба їх не втратити. Нам сьогодні потрібні ці саме програми, а це сотні тисяч дітей, для того, щоб їх повернути до України і їм повернути свідомість взагалі. Тому що, ну, уявіть собі, яке травмування для дитячого мозку просто проживання на території окупанта, на окупованих територіях. Зараз їх заставляють всіх поголівно ходити до школи. Якщо ще в минулому році вони могли навчатися онлайн, то зараз їм просто їх паспортизують, їх змушують батьків віддати дітей до школи. От нещодавно одна луганська родина, яка з 14-го року перебувала в Алчевську, ми їх повернули з двома дітьми, і вони сказали, все, вже неможливо жити. Якщо раніше ми могли відмовитись від отримання російського громадянства, не відправляти дітей до школи, і онлайн діти проходили навчання, все, вже нам чітко поставили умови. Ви маєте віддати дітей до школи. Щоб віддати дітей до школи, ви маєте отримати російське громадянство. Щоб отримати будь-яку послугу, ви маєте стати громадянами Росії. Все українське заборонено. Взагалі, ти не можеш навіть сказати, що ти українець, тому що ти будеш покараний. Все для людей сьогодні неможливо там проживати і зберігати свою українську ідентичність. Це те, що ворог сьогодні робить з нашими дітьми і з нашими сім'ями. А скажіть, а чи є бачення, як потім повертати свідомість оцих дітей, які жили весь цей час в окупації, після деокупації? Чи є якісь програми з цього приводу? Мій фонд Save Ukraine якраз відкриває такі центри надії та відновлення, де після воз'єднання з батьками, і от саме ці 12 дітей, яких ми повертаємо, більша частина з них проживають в таких центрах. І діти-сироти також, якщо в них є законні представники, якщо немає, ми шукаємо такі сім'ї, то в нас працюють психологи, арт-терапевти. Ми напрацьовуємо саме цей досвід. І от мій сьогодні заклик до держави, я б дуже хотів, щоб наш уряд дослухався і почав розробляти такі програми. Тому що це добре, що є ініціатива Олени Зеленської, яка, я розумію, що намагається і також залучити уряд до цього. Але ці всі програми мають працювати на рівні шкіл, на рівні соціальних служб, на рівні територіальних громад.
ці стандарти послуг мають з'явитися. Американці називають це депрограмуванням, тому що те, що роблять росіяни, вони програмують наших дітей. Вони програмують на те, щоб вони, по суті, прославляли Путіна, ненавиділи Україну. І це робиться через усі предмети в школах і в садочках. Мілітаризують наших дітей. Але так само мають з'явитися наші програми, які дозволять дітям повернутися до нормального життя. От саме такі програми ми і пілотуємо в наших центрах надії та відновлення, в наших денних центрах, які ми створюємо. Ми готові сьогодні співпрацювати з урядом, надавати наш досвід, але ми просимо дуже сьогодні уряд, щоб уряд почав цікавитися цим і напрацьовувати ті програми. Я сподіваюся, що саме так і буде. Я вам дуже дякую за роботу, яку ви робите. Я нагадаю, це був Микола Кулеба, засновник і виконавчий директор організації Save Ukraine, уповноважений президент України з прав дитини у 2014-2021 роках. Ще раз вам дуже дякую. Дякую.